У розпорядженні тренерського штабу команди, яка у новому сезоні виступатиме у першій лізі чемпіонату України, наразі 17 гравців. Ми зі своєї сторони теж не відпочивали, можна так сказати, ці 4 місяці. Ребята самі тренувалися, збирались десь самі тренувалися. З сьогоднішнього дня ми починаємо якось більше це робити організовано. Два рази в тиждень будемо тренуватися, вплоть до 11 іюля. Вихованець запорізького футболу Володимир Польовий каже, гравці скучили за тренуваннями на великому стадіоні. Це як прийти на футбол заново, почати заново тренуватися і з новими силами, з емоціями в дальнейшее смотреть. Якщо все нормально буде, чемпіонат почнеться, це тільки великий плюс буде для всіх, для пацанів і для країни, як не крути, воно має бути все в совокупності, має приносити пользу. Емоціональні всі ці моменти, які, я думаю, спорт завжди допомагав збросити цей емоціональний фон, щоб було легше. До тренувального процесу долучаються гравці Луганської «Зорі», які наразі перебувають у Запоріжжі, а також футболісти інших українських клубів. Це дуже великий плюс, навіть сама тренування міняє характер. Ребята хочуть наші доказати, що вони не хуже. Но мы играем в первой лиге, они играют в премьер-лиге, мы не хуже, и поэтому интересные тренировки в это время происходят. Формат майбутнього чемпионата поки не визначений, розповідає головний тренер «Металурга». Первый вариант – это 16 команд, которые будут играть в круговую систему. И второй вариант – это две группы по 8 команд, которые будут, я так понимаю, по регионам играть. Вот. Вот мы готовы играть и там, и там. Опять же, як приймати рішення ПФЛ. Майбутній сезон, за прогнозами керівництва професійної футбольної ліги, розпочнеться наприкінці серпня. Завдання команді дадуть по завершенню комплектації складу у перших числах липня. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.